Світло, камера, зйомка. Сьогодні фантастичний день. Ми їздили до Лондона на телестудію, бачили б ви цей шикарний будинок. При вході нас попросили назвати себе, записали наші дані та сказали зачекати, доки нас покличуть. Боже, скільки народу тут вештається? Тато присягався, що бачив кількох телезірок. Він навіть звернувся до однієї з них за автографом. Це їй чомусь страшенно сподобалася. Вона радо залишила татові свій розчарк, а тоді зізналася, що працює тут прибиральницею. Ну і сміху було. Мама реготала, аж поки не побачила де накрамбла крамбла свого улюбленого ведучого новин. Їй аж дух перехопило. Отчам своїм не вірю. Невже це справді він, мовила вона до тата. І добре, що не віриш, буркнув татусь. Він сердито зіжмакав папірець із автографом прибиральниці і викинув його у смітник. Закладаюся, що це якийсь охоронець чи щось на те схоже. Однак татових слів мама не почула, вона вже стояла біля свого кумира і просила у нього автограф. Це справді був Ден Крамбл. Він люб'язно погодився ощасливити маму автографом, а мамуся, на знак вдячності, поцілувала його. Ого, я розмовляла з самим Деном Крамблом, сказала мама, трохи пізніше закочуючи очі. Він поцілував мене у щічку. Ой ой, подумаєш, він усього лиш ведучий теленовин», – пробурчав тато у відповідь. До того ж, здається, це ти його поцілувала, брендечко. Він усього лише ведучий теленовин. мамуся перекривила татка і задиркувато. сміхнулася. а ти всього лише мій чоловік, і взагалі кого хочу, того й цілую. Сказавши це, вона міцно обійняла татуся і так голосно чмокнула в щоку, що люди довкола почали зацікавлено витріщатися на них. Відчепись, гукнув тато, махаючи руками. І намагаючись виглядати сердитим. Однак мама почала його лоскотати, і скоро вони вже хихотіли разом. Я помітив, що чим старшим я стаю, тим частіше впадають у дитинство мої батьки. Здається, скоро я взагалі не зможу вийти з ними на люди. Цьомки. закричав сирочок, цьоки, цьомки!» – підхопила помідорця, випинаючи губенята. Ге, Ніку. вигукнув тато. Чуєш, близнята хочуть, щоб ти їх поцьомав. Не соромся, молодець. Ох, ти тільки поглянь, брендечко, яка ідилічна картина. Старшенький брат цілує маленького братика. Вам смішно так. А чи ви коли-небудь цілували однорічних карапузиків? А тепер уявіть, що вони щойно перед тим їли шоколадки і їхні круглі щічки досі у слинявому шоколаді. Що приємно, Отожбо». бо. Від подальших слиняво-шоколадних тортур мене врятувала височезна і худюща молода жінка. У неї було жорстке, розпатлене волосся, і напевно саме тому вона нагадувала мені телеграфний стовп. Вітаю вас, озвалася жінка. Ви, мабуть, приїхали на відбір, який проводить компанія «Дамперс». Який ще відбір? Ми приїхали на зйомки реклами, обурився тато. Ну так, але сьогодні лише пробні зйомки. Ми подивимося, чи ваша дитина достатньо приваблива. Що? Тепер уже не стрималася мама. Це мої діти недостатньо привабливі. Молода жінка геть розгубилася і густо почервоніла. Я не мала на увазі те, що вибачте, спробую ще раз пояснити: сьогодні ми проводимо пробні зйомки. Окрім ваших діток, ми зніматимемо ще інших малюків. А пізніше будемо вирішувати, кого вибрати. От тобі раз, очаровано заговорив татось. Ти баяка халепа. Я ж то думав, що нам по справжньому усміхнулась удача, а тут, виявляється, всього лише пробні зйомки. Ми заплатимо вам компенсацію за згаяний час і повернемо кошти за дорогу, підбадьорливо мовила молода жінка. Та невже? З удаваним захватом вигукнув татусь яке щастя, ми мріли про це усе своє життя. Заспокойся, любий, лагідно сказала мама. Не падай духом, адже ми ще маємо шанс. Отже, я підхопив візочок з малюками, і ми поспішили за міст телеграфний стовп. Ми проминули пост охорони, зайшли у величезний ліфт і піднялися на декілька поверхів. І либо ніж ще кілька кілометрів ми пройшли довжелезними коридорами. А зараз прошу уваги, звернулася до нас наша провідниця. Ми входимо у коридор, де знаходиться багато студій, в яких триває запис. Прошу вас не шуміти і бути обережними. На дверима студії, де ведеться зйомка, горять червоні лампи. На двері кожної робочої студії розміщено екран, на якому можна побачити, що відбувається всередині. Зверніть увагу, на студію номер 6 саме звідти транслюються новини. Наша студія поряд під номером 7. Ой, а можна зазирнути у студію номер 6 хоч краєчком ока запитала мама. Ми з Деном Крамблом близькі знайомі. Дуже шкода, але заходити в приміщення студії під час роботи категорично заборонено, холодно сказала міс телеграфний стоп, відкриваючи перед нами двері студії номер 7 Неймовірно, ми ніби потрапили в інший світ. Скільки тут прожекторів, великі та сліпучі, як сонце, і через них у студії стояла справжня спека. На чудернацьких конструкціях було встановлено три телекамери, і довкола метушилося безліч людей: телеоператори, освітлювачі, продюсери, директори та ще бозна хто. Господи, хто б міг подумати, що для коротенької реклами одноразових підгузків треба аж тільки люду. З іншого кінця студії до нас підійшов здоровезний і вельми привітний чолов'яга Девід Дампер. Представився він, голова компанії Дамперс. Це ваші дітки, гарнюні, мені багато про них розповідали. Що ви кажете, недовірливо озвалася мама? Чесно, Джингл просто зачарована вашими малюками. Слова містера Дампера трохи підняли татові настрій. Ми проведемо тестові зйомки, щоби прикинути, як усе виглядатиме на екрані. Нам потрібно декілька кадрів із вашим малюком, який рачкує по підлозі, а також декілька секунд із малюком, що йтиме одягнений у наш новий підгузок Бамперс-Дамперс. А знаєте, який слоган має наш новий продукт? Амперс-Бамперс вали все у Дамперс. Чудовий слоган, правда? Окей, усім увага! Починаємо працювати.